Ну, волторніста є волторна. Конкретно. У скрипаля скрипка, у контрабасиста контрабас, можливо, бас-гітара. Це залежить від того, чим займається контрабасист. А ударника, що під руки попав, можна на капці грати. Меня зовут Марк, вот, я играю на ударных, перкашен, барабанных. Я просто пошел в школу, типа, потому что родители увидели, что у меня есть к этому какая-то способность из-за того, что у меня в роду, получается, оба отца ударники, вот. И из-за этого они, типа, увидели, что я тоже к этому предрасположен, и отдали меня в школу музыкальную. А там уже пошло-поехало. И действительно, вот были какие-то такие моменты, когда ты пытался для себя четко осознать, это вот именно то, что тебе нравится, и хочешь ли ты этим заниматься или нет. И в какой-то момент, когда ты находился в каком-то коллективе, в этом движении, к тебе приходило такое невероятное удовольствие, и ты понимал, да, это то, чем я хочу жить, и то, чем я хочу заниматься всю свою жизнь. У мене батько ударник, старший брат теж ударник, а мама вчилась на бандуру, а зараз як вокалістка співає. Мені вибору не дали, мені просто сказали, ти підеш в музичну школу. Спочатку я навіть не пам'ятаю, як я реагував, але раз я ходив, то мені вроді подобалось. А от конкретно зрозумів, що я хочу це продовжувати займатися ударними, бо це дійсно, мені подобається, це круто, це цікаво. І тоді я десь з першого чи другого курсу училища я тільки почав сам уже хотіти це, і якраз на другому чи на третьому курсі училища я і попав в ЮСО. Ударний інструмент – це те, по чому можна бити, а бити можна по всьому. Є розділення як барабанщик, перкусіоніст і ударник. От ударник – це більше йде як людина оркестрова. Тобто вона в консерваторії, в училищах навчається грати на всіх інструментах. Тобто всі оркестрові інструменти, вони починаються від мілкої перкусії, таких як тамбурін, трикутники і різні мілкі інструменти, і закінчуючи великими барабанами, літаврами, оркестровими тарілками. І цьому всьому вони навчаються в вищих закладах. І переважно в кожної людини є якась розположеність до певного інструменту. Тобто в когось краще виходить на тамбуріні грати пальцем, в когось це взагалі не виходить, в когось краще на літаврах. В більшості музики є дуже багато інструментів ударних, і не завжди один ударник грає одну партію. От у нас є Єгор, і він в Лятошинському і грає 3 партії, поєднує. Через те, що ударників мало, а інструментів багато. Через це ми часто бігаємо між інструментами. И очень нужно четко и важно правильно считать такты, чтобы вовремя вступить. И не просто вступить как попало, а вот именно сделать так, как попросил дирижер. Потому что дирижер — это человек, который знает, как это должно звучать, и ты должен его понимать, чтобы воспроизвести то, что он хочет. Бетховен, перша частина, 200. Професія диригента насправді дуже складна. Тобто вона в чомусь дещо специфічна, тому що диригент, він музикант, але він не грає на жодному інструменті. Але задача диригента – зібрати все в єдине. Насправді, спочатку диригентство починалось там або музикант, або чимбаліст, композитор той же, який грає на клавішах, на фортепіано або на клавесині, і він же піддириговує, тому що він знає музику. А пізніше вже з'явилась батута, якою, скажімо так, відбивав такт, метр. Із цього, власне, зародилась професія диригента. Диригент повинен обов'язково знати природу інструментів, кожних груп, як грається, що відбувається, як грають духові, як грають струнні, обов'язково. Вообще, роль ударников — это именно тембровая идет. Да. Потому что с ударными инструментами приходит куча новых тембров. Да, Если скрипки там все это слышали 200 раз, то принес там бочку с водой и ударил по ней рукой плашмя, все, уже новый эффект. Це ритм, це драйв, це життя, яке на кожному кроці в нас є і тембри, і ритми.
Ударні такі інструменти, там відповідальність, там треба хватка така, щоб через те, що один удар і весь оркестр це. Саме важливе це чітко тримати ритм. Бо якщо, допустимо, інші інструменти, як скрипка і духові, то в них чіткого ритму як такого немає. І все це лежить на ударних через те, що в них і це вже чіткий звук. Как говорится, вот маленькие вот эти украшения, они делают вот все произведение очень красивым. Коротше, приятным. без ударних нікуди. Я считаю, что классическая музыка — это большая-большая основа. То есть это то, с чего все пошло, с чего все началось. Это как алфавит, который ты должен знать. Ну і насправді класична музика дуже сильно допомагає музиканту розуміти саму музику. Якщо ти класичну музику зможеш правильно грати і доносити так, як це написано в нотах, то тобі набагато простіше буде організовувати якісь свої гурти і робити там дійсно класну музику, яка буде подобатись людям. Мое отношение к музыке, я не могу это передать. Ну, не могу я жить без музыки. Вот. Отбери и все. Сьогодні він зранку прокинувся о 7:20. Я ще спав, а цей Да, надо молодець было сидить, пойти сидить, позаниматься. сидить і займається. Да. Я сплю, він ту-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 ту. Да, но вот уже без этого никак. Это как зависимость. Я маю колоночку маленьку. Якщо я мию підлогу, то обов'язково мені грає якийсь Кенні Барон. Або, не знаю, мию посуд. Маю включити снерки папі. Різнобарвні смаки маю, але в основному це класична музика. Чайковського дуже люблю. Обожнюю Чайковського. Да, Можно Чайковского не Симфонії любить. Чайковського це взагалі щось потойбічне, шикарно. Ну і джазову музику теж дуже люблю. Всю джазову музику. Я тоже слушаю всю классику подряд. Оперы люблю. Тоже вот я Чайковского, это одни из моих самых любимых симфоний. Я никогда поп-музыку не слушаю и до сих пор не слушаю. Мне она неинтересна. Потому что имею вот такую офигенную музыку, которую я играю, которую я каждый день узнаю новую. Зачем? Моя жизнь очень сильно связана с музыкой, и все, что я делаю, я перекликаю с музыкой. Даже когда я читаю книжки, я все вижу какую-то связь с музыкальной. Очень интенсивно начал заниматься вопросами экологии. Не то, что просто вот... Я поменял свой стиль жизни. Если сравнить с тем, как я жил год назад и сейчас, вообще, я об этом не жалею. Первое, я начал сортировать мусор. Самое жесткое это было переубедить родителей, то, что так надо делать. Органику начал утилизировать правильно. Самое жесткое для меня было... Це не користуватися маршрутками, тому що вони не екологічні. Да. Ну, пешком ходить до метро это такое. Я начал ездить на велосипеде в школу. Є один анекдот про двірника, якого покликали, грали на тарілках. Каже, там один удар в кінці. Я тобі покажу. Це диригент каже дворнику. Він каже, хорошо. І от, кінець, і диригент дає автак тарілочнику, і так, щас. Палички ноти. Добре, тоді я побіг за паличками з нотами. Чи вони тут? Я вибачаю. Окей, біжу. Професія диригента це наймолодша професія, і вона, я вважаю, що вона ще досі розвивається і відбувається ще становлення. Звісно, кожен диригент має своє тіло, свою фізіологію, десь в когось дуже м'які руки, в когось навпаки, в когось десь тут природа у кожного своя, але схеми вони чітко зафіксовані. Та кожен диригент постійно вносить, як художник, постійно якісь свої, там, можливо, навіть десь вже не по схемі, але вже коли музиканти знають музику, знають, де вони знаходяться в партитурі, то диригент іноді може навіть не диригувати, а просто, скажімо так, жити разом з ними, з оркестрантами, і вони це все відчувають і знають, і тільки вносити якісь свої певні моменти. Чому нове покоління вибирає музику минулого покоління?
Дуже важко сказати, чому кожен з них пішов саме цією дорогою, саме через класичну музику. Для мене це певний такий духовний момент, певний естетичний момент і культурний момент. Саме от класична музика, яка несе в собі таку от велику духовність і культуру. Я думаю, що, можливо, десь всередині кожен, навіть якщо для себе не робить якихось таких акцентованих пояснень, чому от саме так, я думаю, що десь все ж таки через внутрішнє якесь таке стремління і через духовне збагачення от приходить. Я сама з сім'ї музикантів. Мій тато валторніст, а мама скрипалька. Я музикант у другому поколінні. Я є керівницею молодіжного оркестру. Сьогодні останній день вивчити всі складні місця. Я не люблю називати себе директоркою, бо це якось трошки зависоко звучить і, мені здається, ставить, можливо, деякі бар'єри. Я називаюся або керівницею, або генеральною менеджеркою. Насправді це просто шалено потужний, потенційний, дуже-дуже важливий для країни масштабний проєкт. Я бачу його дуже-дуже глобально, як така нова традиція в українській культурі, цей молодіжний оркестр, як платформа для розвитку молодих музикантів, як платформа натхнення, платформа того імпульсу. Цікаво, що в цьому колективі грають і діти, малі, як ми їх називаємо, дійсно від 13 років. Ну, в цьому заїзді від 14 років. Нам вже були проекти, коли 12-річні, дійсно, дітки були. І такі вже більш дорослі хлопці, дівчата, там 16-18 років, 21 року, коли вони вже грають в професійних оркестрах. Тобто це такий нереальний мікс досвіду і тільки перших починань. Це така колектив складається з такої щирої дружби, обміну досвіду. І мені здається, є дуже-дуже важливим підтримувати таку дійсно, як ми говоримо, сімейну, родинну атмосферу, коли можна говорити на рівних. І навіть здається, що така зіркова диригентка, як Оксана Линів, яка бачила вже найбільші оперні театри там світу, яка знає такі колективи, як Берлінська філармонія, там Берлінський державний оркестр, і вона приїжджає сюди, і до неї теж всі можуть звернутися за будь-якою порадою і абсолютно вільно спілкуватися, і вона з усіма вільно спілкується. Тобто цим колективом ми теж хочемо показати той можливий рівень спілкування в колективі, дійсно рівень рівності, толерантності. Це має бути дійсно такий еталон правильної комунікації, правильного такої теплої взаємоповаги. Я не переконана, що є якийсь музичний ген, який передається. Тобто дуже багато прикладів, коли у надзвичайно обдарованих музично батьків діти не мають такого слуху або не такі музичні. Я думаю, що це все ж таки дуже індивідуально. Тобто митець – це абсолютно дар Божий, і це не плюс і не мінус, це місія, і також дещо така тяжка доля. Але ось за досвід саме оркестровий тут можу сказати, що дійсно, особливо з регіонів, дуже багато учасників, які просто так до цього прийшли, які захотіли грати на флейті, потім вийшло, потім якась музична школа, спеціалізована музична школа, і ось вони в оркестрі. Музикант має бути по-перше, і по-друге, і по-третє митцем. Ну, звичайно, гарною людиною, це абсолютно точно. ЮСО – це сім'я, ЮСО – це родина, і це круто. Така файна та симфонія Станковича. Просто супер. Мені дуже подобається. Супер. Але це женський. Я до швидку не можу. Женський класик, Станкович по-своєму цікаво. Блін, чувак, але там така лажа з тактами. Ну, типу, не треба вбивати. Так, ну, побачиш, ладно, бачиш? Може для вас важко, а для нас не дуже. У вас багато? Просто у нас є вже. Ти вже туди, так? Так, мені позвонити, як ти. Це ж 2 рази.